Військові пенсіонери кілька років не отримують частину виплат. З 2018-го їхні пенсії перерахували та збільшили, проте пенсійний фонд продовжував виплачувати кошти за старим тарифом. Лише в Охтирці на Сумщині понад сотня людей стали заручниками цих обставин. У пенсійному фонді кажуть, виплати проводять у межах чинних бюджетних призначень, а Кабінет міністрів виділяє кошти на ці потреби лише раз на рік – у лютому. Цьогоріч завадила повномасштабна війна, і тепер виплачувати заборгованість нічим. Ну, моя заборгованість складає 226 тисяч гривень. Це заборгованість 2019 року по 2022. В цьому році відсудили свої пенсії, які нам було положено виплачувати 2018 року. Ця заборгованість пенсійного фонду складає десятки тисяч гривень. На ці гроші ми б хотіли допомогти нашим Збройним силам або купити Байрактар, або ще безпілотники. Якщо військовий пенсіонер має дохід нижчий за 2 податкових мінімуми або є учасником бойових дій, він може звернути за допомогою до Охтирського місцевого центру з надання безоплатної юридичної допомоги або ж вдатись до судового позову. Заяви подаються до Сумського адміністративного окружного суду. Повністю вся процедура займає близько 6 місяців. Це початок від складання заяви, потім надходження її до суду, самого розгляду, набуття рішенням законної сили і, відповідно, на підставі рішення, яке не було законної сили, відбувається перерахунок пенсії органами пенсійного фонду.